побачив на малюночку. Що там намальовано? Що там на картинці? Так, хтось побачив грозу. А що це таке біленьке? Що це таке в небі біленьке? Це дощик, а ще таке біленьке. Що воно? Це блискавка, сказали. Блискавка. А що то за такі біленькі шарики? Кульочки. Кульки. Що то за кульки? Ви думаєте, що це камні? А якщо я вам скажу, що це град? Сказали всі, град. А скажіть, що таке град? Як ви думаєте? Град – це замерзші крапельки дощу. І зараз ми послухаємо про це цікаву розповідь. Коли чуємо звуки грози, що з'являється на небі? Вірно, з'являється блискавка. У природі під час грози відбуваються зміни. Які саме? Правильно, діти, небо стає темним, низьким, навіть страшним. З'являється блискавка. Потоку, бо вода може спити сніг. Уникайте небезпечних місць, бо там можуть бути глибокі ями. І такий сильний вітер називають ураганом. Він може зривати дахи з будівель, ламати дерева та навіть виривати їх із коренем.